Ранкової рухонки багато не буває, і зараз я з величезним задоволенням попросив би в наступну гостю, щоб вона організувала для Ангеліни щось, щоб вона сказала: Олесь, я тебе розумію, це було складно. Олесь, я тебе чіпала, твоя фраза полетіла до тебе. Але сьогодні, можливо, мені буде навіть і легко, бо трішечки ми поговоримо сьогодні про танець, проте не про той, в якому я трішечки знаюся. Сьогодні ми будемо говорити про балет і про балет для усіх. А в нашій ранковій студії Анастасія Розпутня, якраз викладач з балету. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді, що ви сьогодні до нас завітали, тому що у нас сьогодні така п'ятниця спортивна, знаєте, і танцювальна, і така драйвова. І знаємо, що балетом займаються дітки, в основному займаються потім вже підлітки, які мають якийсь досвід. І от з якого віку все ж таки краще віддавати дитину на балет? Краще всього віддавати дитину на балет з початкового віку, з 3-4 років. В 4 роки дитина вже сформована людина, яка розуміє, що від неї хочеш, ти можеш з неї ліпити, як з пластилину, все, м'язи, її краще всього 3-4 роки. Угу. А якщо це старший вік, чи є можливість потім дитині стати на такої більш професійної у цьому плані, навіть десь, можливо, виступати? Так, звісно, в дитячому віці будь-який вік 3-4, просто це саме такий найкращий. 5-6 до 10 років дитину можна віддавати спокійно на балет, і з нею можна зробити професійну потім балерину, це однозначно. Це вже якщо підлітковий вік, 14-16, тут же вже складніше, бо трошки вже організм починає рости, формуватися, і вже трошки складніше там розтяжку робити і так далі. З кожним роком складніше в це мистецтво потрапити. А як часто йдуть хлопці в балет? Чи все ж таки дівчата кажуть, я хочу, і все? Ви знаєте, хлопці це також часто йдуть в балет, у маленькому віці дітки є. На моєму прикладі досвід в мене був з хлопцями, коли такі підйоми, знаєте, у хлопців, що дивишся і просто ну, тобі кажеш мамі, віддавайте його займатися, тому що природні такі дані у хлопців не гірше, ніж у дівчат. Тому це для хлопців також. А я ще чув, що ось тут якраз ці м'язи, не м'язи, а навіть сустави, кістки, вони якось аж ламаються так. Це правда чи ні? Ні, вони не ламаються, вони просто вивертаються. Так, це сугубні ці сустави, які вони так працюють, ти їх розробляєш, розминаєш, і вони вивертаються, тому що для балетної хореографії потрібна ідеальна виворотність. Їх всього 3, нижня, середня і верхня. Потрібно все це діло розвернути. А от ви кажете, що звернула якраз увагу на підйом, так розумію, це стопа, правильно? Так, це стопа, балетна така птичка її називається, така бугирчик такий зверху, який є від природи, вже ідеальний. Це ну, не так вже і у всіх багато він є від природи, але його можна розробляти пальці, ніг, але підйом, якщо він є вже від природи, це набагато вже краще і красиво, вже коли балетна така стопа, буває, приходиш на виставу, вона, балерина тільки витягує вже ніжку, а ти вже бачиш на її підйом і вже хочеш дивитися тільки на неї. Тому це так. Тобто, в принципі, якщо можна так сказати, що є такою родзинкою балетного виступу, взагалі балетної справи, це підйом. Чи що ще? Ні, я не можу сказати, що це підйом. Саме гарніше в балеті, на мій погляд, це руки. Здається, що ти якби нічого там не робиш, там змахнув, там змахнув, а я вважаю, що це найскладніше, гарна постава рук, і так, щоб це виглядало пластично, елегантно, ніжно, то це найскладніше для ну, на мій погляд, гарні руки зробити. Навіть як я коли викладаю, можу дівчата навчити там 1, 2, 3, 4 вже ногами, тут нога, а руки от якось не відчувається, поза повинна бути. Це також, мені здається, повинно бути в тебе відчуття пози, руки. Це, на мій погляд, найскладніше. А як часто люди приходять дивитися на балет? Чи це популярно? Знаєте, зараз? Чи зараз? Часто. Якщо ти прийдеш до балетної вистави, то ти помітиш, що зали заповнені. Ну, я коли ходжу на балет, немає такого, що півзали немає людей. Це доволі популярний вид мистецтва.
І от він стає більш популярним вже, знаєте, не в дитячому віці, а от я дивлюсь, що дуже багато дівчат за 27, за 25, які вирішили з нуля, хочуть йти в балет. Як це називається взагалі, знаєте, якось по-інакшому на цей стиль вже інтерпретують? І чи могли б ви розповісти так, про це? Я можу сказати, що не тільки за 27, є і за 30, і за 40, і за 50. У нас в студії, в нашій студії балет для дорослих, ми так його і відкрили, тому що це так доволі популярно стає зараз кожним роком. Ми коли відкривали свою студію, то це у нас було там раз, два, три і все. Зараз це більш популярний вид мистецтва, і у нас є наші дівчатка, яким і за 50. Тобто це зараз, я вважаю, що це унікальна можливість займатися людям зараз балетом як хобі. Ти можеш потрапити у будь-якому віці на заняття і долучитись до цього мистецтва. Так, звісно, ти не станеш там в 30-40 професійною балериною, але ти можеш відчути на собі, приміряти цю пачку, взути ці пуанти. Ми навчаємо дівчат. Звісно, що ти не приходиш там і не за рік не стаєш на пуанти. Ні, ти працюєш над собою, але ти можеш. Це раніше такого не було. Ти, якщо не займався професійно, не був там хореографом, то ти не займався тим балетним класом. А зараз усі можуть так спробувати. Я вважаю, що це дуже круто. А тому... це не є шкідливо для здоров'я, коли ж все ж таки ти в старшому віці, в тебе нема такої розтяжки. Можливо, там і кістки, там, де ви кажете, вигинати так, потрібно. Так. Це не є небезпечно? Ну, дивіться, коли ви приходите, вас ж не кладуть зразу там бабочку зверху, не сідають ногами і не ламають вам усі кістки. Ні, це ж поступово. Це як у будь-якому спорті, як у будь-якому, як вчитись малювати. Ти ж не приходиш, зразу не малюєш картини. Ти ж поступово вчишся цьому. Так же і в балеті. Ти приходиш і поступово розвертаєш. Просто це не так швидко, як у дитячому віці. В дитячому віці це набагато швидше. М'язи, вони гнучкі, сустави, вони гнучкі, ти там раз-раз-раз, вже так оп, і дитинка вже ви. А в дорослому просто багато часу потрібно. А що дає балет в дорослому віці? На що саме можна звернути увагу, що людина після балету вийде і каже, ось тепер я класна. Ви знаєте, я вам би запропонувала прийти до мене на урок, щоб ви прийшли. Ой, і та, а можна, щоб Ангеліна прийшла? Я можу подивитися. Я тебе не чіпав. Давай разом прийдемо, але ти позаймайся, я подивлюся. Ні, чому? У нас хлопці також займаються. Класно, я подивлюся, як хлопці ще займаються. Це не для мене. Добре, дивіться, я скажу, що балет – це велика альтернатива спорту в цілому, тому що м'язи, які задійснюють в балеті, всі абсолютно, не такі, як в спортзалі, не такі, як коли ти гантелі береш в руки, зовсім інший. Це внутрішні м'язи, в тебе відпрацьовується повністю все тіло. Все тіло, в тебе працює м'язи, ти відчуваєш себе дійсно по-іншому після цього тренування. Тому я ж ще раз кажу, що дуже класно, що зараз всі можуть спробувати це на собі. Всі бачили балерин, всі бачили, які вони ідеальної форми. І це не тому, що вони кажуть, що балерини нічого не їдять, а тому, що вони тренуються, вони займаються. І цей балетний клас, він дає і робить з тобою дивовижні речі, з твоїм тілом. Щоб ти не пробував, я пробувала багато чим займатися в плані спорту, але так як балетний клас нічого не робить так своє тілом, як от саме такі тренування балетні. А от скажіть, будь ласка, з якою ціллю взагалі приходять люди? Бо, наприклад, якщо це спортивна зала, це підтягнутися, можливо, селфі просто зробити. Так, такі багато. Якщо, наприклад, танець, то це там якусь розкутість відчути. А чому люди приходять в балет, жінки? Це дисциплінує дуже. Це дуже балетний клас, це тяжко. Це тяжко. Ти перевіряєш свою силу, ти перевіряєш себе, ти підтягуєш своє тіло. Ну, тут я... якби можу так трошки, от спортивна зала. Спортивна зала – це інший вид все одно тіла. По-іншому результат. Рельєфи там, і м'язи, ти ширше від спортивної зали становишся. То балет – це більш про жіночність, про витонченість. Це не про сексуальність, це іменно про жіночність і про плавність рухів. Тому це дуже рекомендовано. Казав тобі, балет, жіночність.
жіночність, так, будь ласка. Про стрункову фігуру, будь ласка. Ангеліно, ходи, а я просто так зайду. Молодець, працюєш і все. Поставиш оцінку і підеш далі. Ну, в мене журнал ще лишився, ти пам'ятаєш. От, ви працюєте більше з дітьми, правильно? І зараз із дорослими більше. З ким легше працювати? Ну, я вважаю, що це зовсім по-різному. Це, по-перше, діти – це діти, дорослі – це дорослі. Я люблю більше з дорослими, тому що вони більш свідомо підходять до уроку. Дітей багато мама привела, знаєте, а дорослі вони самі приходять. Вони самі приходять, самі розуміють, навіщо, вони тебе слухають з першого разу, максимум з другого. То діти – це своя там атмосфера, там більше треба, ти повинен кожній дитині стати другом, кожній дитині, ти повинен любити кожну дитину. Якщо ти не любиш дітей, я вважаю, що тобі взагалі не варто працювати викладачем. Діти – це інший світ. Ну, вони надихають. Діти, от я коли одну годину веду з дітьми, ти виходиш, вони вижимають з тебе всю енергію твою, але ти виходиш наповнений. Вони тобі також віддають. А з дорослими також мені подобається, тому що ну, вони більше якби віддаються. Похочуть, так, мабуть. Так, вони, от, дивишся, і там кожна хоче. От, їй тяжко, але вона хоче. І вони стараються. А нема таких дорослих, яких за руку привела мама, сказала, ось тепер ти будеш сніматися. Да. Або дитина, попробуй сама. Да. Я можу сказати, що діти часто так. Є діти, от я викладаю у нас в студії, так по розкладу, дитяча група, і потім зразу доросла. І вони так між до собою в роздягальні, знаєте, ну так, спілкуються, бачать один одного. І діти часто так кажуть, що мама, а дивись, там тьотя пішла займатися, ти чому не займаєшся? А більше за все, що зараз також популярно, є такий урок, ми його вперше в нашій студії відкрили, це урок дитини і мами. Клас. Так, це індивідуальний урок, де працює і мама з дитиною разом. Оце класний урок, бо там і дитина, і мама, вони працюють, дивляться на один одного, і там і мама не може по себе гірше показати, так, і дитина, бо мама ще старається, і дитина старається. Це зараз дуже популярно. У нас в студії так, ну, це так, такий урок. А є уроки тата і дитини? Там. Тата і дитини, знаєте, не було. Треба, мені кажеться, зайнятися. А хтось, мабуть, будь ласка, хоча я можу сказати, що багато татусів приводять дітей своїх до нас, до студії. Багато. Раніше це тільки мама, там, а зараз навпаки, а останніх пару років. День тато займається, дитина відпочиває. Так, так. Ну, це зараз. От мені цікаво, ви кажете, заняття мамою і дитини. Так. А з якою цілею, чому ви вирішили це зробити? І, ну, наприклад, я розумію, що дитина, вона, мабуть, займається, вже має якийсь досвід, а мама просто привела, і мама може бути загрізна. Знаєте, бувають різні. От ми коли домовляємося про цей урок, його я веду цей урок, просто бувають різні запити від цього питання. Бачу, діти дуже соромляться приходити до групового зразу, до групи. Вони хочуть займатися там окремо, або так, щоб і мама була поруч. Буває так, що мама хоче позайматися, але нема з ким дитину залишити, то дитина займається. А буває таке, що мама в спорті така спортивна, і дитина така в спорті. І це як, знаєте, такий час для спільного проведення разом мами і дитини. По-різному. От по-різному, правда. Чому ми вирішили відкрити це заняття, я не знаю, напевно, тому що буває часто в мене в розмові з батьками або з дітьми, коли вони там між собою, там, ой, би класно там разом, і мені здається, що от на ці якісь, ну, там, з цього приводу я вирішила, що нам потрібно таке заняття в студії, і так воно пішло. Так, ну я думаю, нам теж потрібно таке заняття, да, Олесь? То ми так з тобою якось знаходимо пачечку, тобі теж потрібний костюмчик, так, і йдемо на балет. Так, ми вам дякуємо за запрошення, дякуємо за те, що я тепер не відкручуся і мені прийдеться піти позайматися ще і балетом. Да. Надіюся, це буде не так складно. Я сказав, але я що розумію, що це складно. Це складно, але досить цікаво. Ну,
Якщо запросите, я обов'язково прийду. Але Ангеліна може і зморозитись, правильно? Ні, Ангеліна піде, якраз знаєш, і ще й кажу, я тобі знайду одяг спеціальний для тренувань. Ми хочемо нагадати, що з нами була Анастасія Розпутня, викладачка з балету, і балет він бачите як для всіх, і для родини, і для кожного окремо. Тому не забувайте, що можна обрати будь-який напрям спорту, танців. Тільки от обирайте і займайтеся, тому що ну у нас у всіх зараз сидячий спосіб життя. Воно нам потрібно? Ні. І щоб було красиве тіло, займайтеся балетом. Дякуємо вам вкотре за перегляд цього відео і обіцяємо вам, що надалі будемо старатися та дивувати вас якісним контентом. А від вас лише проханечко. Ось такі вподобаєчки, ваші коментарі і дзвіночки, щоб ви не пропустили нічого.